Вова Щупко навчається у 4 класі, йому 10 років, і він найкращим подарунком на день народження вважає книги. У книжковому магазині він клієнт впізнаваний. Він, певно, розоряє своїх батьків, які його дуже люблять, тому що він на всі свята купляє книжки. І практично от в нього день народження хлопчика було ще до відкриття магазину, дитина вже стоїть під магазином. У мене сьогодні день народження, я хочу собі вибрати подарунки. Притом йому батьки дали 500 гривень, щоб він вибрав собі подарунки. Йому ще й не вистачило. Скільки вже прочитав книг, Вова не рахував, але каже, не менше 200 перевагу віддає тим, які піднімають настрій. Для читання, розповідає, використовує кожну вільну хвилину. Я читаю книги, коли я чекаю на зупинці трамваю, коли їду в трамваї, і майже завжди, коли в мене вільний час. Любить читати і Аня Кушнір. Дівчинка по кілька разів на тиждень ходить до бібліотеки. Я дуже ходжу часто. Я всякі різні книжки беру, цікаві, і читаю її з задоволенням. У Міжнародний день дитячої книги Аня прийшла до бібліотеки імені Франка разом із своїм класом. Так у неї розпочалось навчання після канікул. Сьогодні ми познайомилися із вінницькою письменницею Наталією Чуб і познайомилися з дитячою сучасною літературою, як можна висловитись, з бестселерами, які є бестселери в дитячій літературі, новинки. Наразі загальний книжковий фонд дитячої обласної бібліотеки імені Івана Франка нараховує близько 120 тисяч книжок. Є дуже багато пізнавальної літератури, енциклопедій. Є навіть підбірка у нас літератури для дошкільників і першокласників, які тільки починають читати, тобто там дуже багато ілюстрацій, гарних малюнків і мало тексту. Дуже багато дітей читаючих. І, звичайно, якщо батьки читали в дитинстві, то вони і приводять дітей до бібліотеки. Книжковий фонд у книгозбірні постійно оновлюється, розповідає заступниця директорки обласної дитячої бібліотеки Ірина Рудковська. Щороку десь біля 2-2,5 тисяч книжок ми закупляємо. Відвідують десь біля 13 тисяч читачів щороку, яким видається понад 250 тисяч книг. Саме з цієї невеличкої кімнати книга розпочинає свій шлях бібліотекою. Це відділ комплектування. Тут вона отримує інвентарний номер і лише після цього потрапляє до читача. Це нові надходження. Партія – 1800 книжок. Щороку на закупку тут витрачають до 400 тисяч гривень з обласного бюджету. Минулого року на книги витратили близько 190 тисяч гривень. Наш відділ займається ще й періодикою. На цей рік підписались на 167 газет та журналів. Це ще близько 200 тисяч гривень. Чергову порцію книг в магазині сьогодні обрав і Вова Щупко. Щоправда, у виділений мамою бюджет 400 гривень не вклався, але як постійний клієнт отримав картку на 15% знижку. Це Матильда, бізнес-маги, Джордж і Великий вибух, Чудове чудовисько, детектив Нишпурка, 3-4 частину лісових пригод для сестри. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця.